Продовжуємо випуск. Підтягнута фігура нині в моді. Утім, у нас фітнес-послуги лише набувають популярності. Якщо в Європі до клубів ходить кожен четвертий, то у нас поки що 1-2% населення. Головна причина низької популярності фітнес-послуг – відсутність комфортних і великих за площою закладів, особливо за межами великих міст, пояснює віце-президент групи компанії «Спортлайф» Олександр Молодуха. Тому ця група і відкриває нові клуби. Якщо говорити про Київ, то кожен клуб від 6 тисяч квадратних метрів, і клуб буде відкрити, 4 клуби будуть відкриті в цьому році і 2 клуби в першому полугодці наступного року. А в регіонах паралельно зараз ще будуть 4 клуби. Кажуть, відчутно популяризують послуги і здоровий спосіб життя цікаві промоакції. Так, компанія запросила до України живу легенду бодібілдингу Роні Колмена. Ми, прежде всего, робимо подарки завжди нашим клієнтам. Ну і тут позаботились і о клієнтах, і наших ведучих тренерах. Мені подобається тут. Найважливіше – це люди. Вони привітні та дружні. З ними легко спілкуватися. Склалося враження, всі дуже хотіли мене бачити. Восьмиразовий містер Олімпія ознайомився зі спортивною інфраструктурою найбільшої української фітнес-мережі, а також провів кілька ексклюзивних майстер-класів і семінарів. У програмі візиту – грандіозна вечірка на честь зірки. Тут і автограф-сесія, і аукціон. Серед лотів – книги та диски від самого Колмена.